Зачекай! Ну чого тобі? А нам, батьки, не дозволяють сюди заходити. Але тут цікаво. Стій! Ну чого тобі? Я боюсь. Вони кажуть, що тут зібрані неабиякі скарби. Хвилюються, що ми нічого не зіпсували. Давай відкриємо цю скриню. Ай! Подивись, ми опинилися в незвичайному місці. Агов, хто це там бешкетує? Це ми. Ми знайшли скриню. Відкрили її і потрапили сюди. Але що це за місце, ми не знаємо. Ви знаходитесь у картинній галереї мрій та спогадів. Я її доглядач. Тут зібрані кращі картини з життя Хепете де Ю. А що таке Хепете де Ю? Хмельницький – палац творчості дітей та юнацтва. А чому від картин залишилися тільки одні рамки? Певно, зображення на картинах вирушили у гості до інших галерей палаців творчості та заблукали у дорозі. Можливо. Але до відкриття палацу залишилось зовсім небагато часу. Як же нам повернути картини? Відкрию вам таємницю. Друга назва палацу творчості – країна дитинства. А дитинство – це радість і чари. Тут збуваються навіть найнеймовірніші мрії. Потрібно тільки задіяти людську уяву. Немає сили могутнішої, ніж уява. Вона дає можливість подорожувати у часі. Вона живить надію і змушує робити кроки назустріч майбутньому. І саме уява допоможе нам повернути картини життя палацу. Увага! Починаємо мріяти! Добрий день вам, людоньки, добрий день! Наприкінці 30-х років минулого століття стрімко розвивалася індустріалізація країни.
Будувалися заводи, фабрики, збільшувалося населення, а значить і зростала кількість дітей. Для них в цей час будувалися дитячі сади, школи і, звичайно, палаци для розвитку їхньої творчості. Їх відвідували хлопчаки в коротких штанцях і дівчатка з величезними бантиками. Здається, у нас відновилися дві картини. Значить, є що пригадати з тих далеких часів. Але що ж було далі? 21 століття принесло зміни в усі сфери нашого життя, а палац отримав нове ім'я. Але як і раніше, в нього приходять навчатися творчості юні художники, співаки, юнкори і танцюристи. Івана. Івана. Чудеса, а ми йдемо
кольорові скраї маленьких пий розлетілись в нічнім небі. Чудеса не залишили, полетіли, розвіялись. І хоча ще зростаю я, все ж мора. Та ночами літаю я у цім небі безкрайньому. Знову про казку я чудеса. Та ночами літаю я у цім небі безкрайньому. Знову про казку я чудеса. Зимує сніжене п'яро в кутку забуті і звірята. І прощались діти усім двором, стріп голов несли завзято. Чудеса не залишили, полетіли, розвіялись. І хоча ще зростаю я, все ж пора. Та ночами літаю я на цім небі безкрайньому. Знову про казку я чудеса. Та ночами літаю я у цім небі безкрайньому. Та я знову про казку я чудеса. Схожий на луг кольоровий, якщо поруч друзів коло, якщо віриш в мрію ти, оживуть картини творчості. Мені тут дуже сподобалось. Я теж хочу стати частинкою життя палацу творчості. Майбутнього немає без минулого. Давайте подивимось, як вони переплелись між собою на сторінках історії палацу. Thank you.
настала, безцінна. Свята час настав. Нехай оживає сцена. Нехай оживає зал. Я, ти, він, вона, в серці кожного луна. Ми усі одна сім'я, в слові ми 100 000 я. Коротких і рудих, добрих та смішних, радісних, іскристих, щирих, промислих. А над нами сонце світить, б'ється з висоти. Ми твої хмельницькі діти, разом я і ти. Окрилені ми з тобою весело живем, в Україні творчості ми. І наш танець злетить, наша пісня вринить, у святкому і радісно ми. Я, ти, він, вона, в серці кожного луна. Ми усі одна сім'я, в слові ми 100 000 я. А над нами сонце світить, б'ється з висоти. Все на світі, зможем я і ти. У палаці в нас такі простори для фантазій наших, місця море певнено, сміливо ми йдемо до мети. Хай над містом запалає, рай дугає сна. Нас з тобою добре знаєм, мрія є одна. Маємо доріг в житті чимало ми, майбутнє нашої держави ми. Усі щасливі ми, родина, ми сім'я. Радійте з нами. Завжди справжніми ставати людьми, успіхом в житті навіки окрилені ми. З тобою весело живем, в Україні творчості ми. І наш танець летить, наша пісня бринить, у святкову і радісно ми. Я, ти, він, вона, в серці кожного луна. Ми усі одна сім'я, в слові ми 100 000 я. Я, ти, він, вона, в серці кожного луна. Ми усі одна сім'я, в слові ми 100 000 я. Я, ти, він, вона, в серці кожного луна. Ми усі одна сім'я, в слові ми 100 000 я. Я,